всі, хто дивиться нашу програму. Ми всі звикли жити у будинку чи квартирі. Проте, виявляється, є винахідники, які можуть зробити житло із тих приміщень, які, здавалося б, для цього зовсім непридатні. Це, наприклад, може бути звичайний гараж. Про одного із таких майстрів та його переоблаштоване помешкання ми розкажемо вам сьогодні у програмі. На запрошення хазяїна помешкання ми вирішили завітати до нього в гості і подивитися, як йому там живеться. Зовні – звичайний гараж, всередині – затишне помешкання. Саме так Микола переробив свій старий гараж, аби жити тут самому. Так трапилося, що чоловік опинився без даху над головою, проте завдяки власній винахідливості та старанню змайстрував собі житло, адже отримати іншого помешкання поки не вдалося. Це і є, за словами чоловіка, основною причиною його проживання там, де мала б ночувати машина. Не дають мені квартири вже 30 років. Буде у травні місяці. А чому? Як це пояснюється? Наверное, я не заслужив, чи не заробив, не знаю. У 83-му году я призвався до лав радянської армії, попав у Демократичну Республіку Афганістан. Там пробув на території 22 місяці, переслужив 2 місяці. 26 місяців прослужив. Прийшов, робив спочатку у своєму селі год на маслосирзаводі. Потім з 86-го року я на машиностроїтельному заводі там пробив 4 роки пошти. Потім на базах фірми «Мебель» 5,5 пошти, нехай буде 5. І потім в Москві пошти 6 років був. І потім усе. Я там познайомився із жінкою, прожив 11 років. І гараж, звісно, був. Була другатька машина. Таврія нова. А що ж не таке сталося? Вона сталася, а мені гараж. Чоловік почав робити ремонт у гаражі більше 10 років тому. Тут є все – ліжко, телевізор, холодильник, вентилятор, навіть душова кабіна. За цей час у Миколи з'явилося чимало ідей, як ще можна вдосконалити помешкання. Тим паче із допомогою друзів працювати цікавіше. Помагав мені друг, він теж в Афганістані був, він строїтель, помагав. А так, проект мій. На ремонт гаража чоловік витратив немалу копієчку, проте каже, на власний будинок грошей все одно не вистачило. Якщо це зібрати, то машину іномарку можна купити, якщо так зібрати і при теперішнім ценам. Хорош. Так, а чому ви вирішили там не назабирати грошей і купити собі десь хату? А на хату я не назабираю. Хата, виходить, потім кредит. На хату скільки? Хата ж не 7, не 8 стоїть. Я стільки не собирав, стільки мені те саме. Вийшло так, що так придумав. Рай може бути і в шалаші. Одна зі стін гаража незвичайна. Тут Микола прикріпив низку фотографій, які нагадують йому минулі роки. Історія моєї життя. Хто там на фотографії? Ось коли я родився. Це я родився мені 2 місяці. І там далі, ось. Там більше-менше. Ось це мені 2 роки було. Я був раз одружений. У мене син 27 років, в Америці зараз. Ось він. Це йому 1,5 годика. Це ось 7. Це перед тим, як я в Москву їжджав. Ось він теж. Це я в Москві. На Красній площі там. Оце теж він ось. Оце він. Це йому тут 2-4 місяці все має. Це дядя Сережа. У кутку гаража ікони. Вони бережуть чоловіка. Особливо, каже він, це йому необхідно взимку. Не замерз я, бачите, на зиму. Жити самому не вихід. Тож у гаражі Миколу розважає кольоровий папуга. Хоча купив чоловік його недавно, проте встиг подружитися із пташкою. Це Глафіра. Глаша. Ось сюди, дивіться, підійдіть. Ось так от. Раз. Я вже знаю її. Вже в мене із початку февраля, вона як член сім'ї, вже вона тут королева. Звісно, вона літає, все, вона може вилетіти. У своєму незвичайному помешканні хазяїн радий бачити гостей, однак галасливим компаніям сюди приходити не можна, аби охоронці не жалілися. Запрещають мені, сказали, що якщо буде тут сходняк такий, то
буде міліція. Так що тут, ну так, один, два, три, за мною. Охоронці автокооперативу, де розміщений гараж, кажуть, Микола для них став і сусідом, і другом. Він їм тут не заважає, навпаки, допомагає. Ні, ну, понятне діло, що я тут працюю тільки в цьому кооперативі, більше ніде не бачив такого, що іменно людина живе в гаражі. Так що... Ви з Колею дружите, в гості заходите до нього в хату? Да. Ну, а як же, вечором обіходимо чайок, територію. Патрулюємо і заходимо, дивимося, що як він там, чи не замерз, чи в нього вода є там все. Допомагаємо йому, чи можемо. Хоч Микола все-таки сподівається отримати квартиру, проте планує зробити гараж іще кращим. Каже, літом у нього тут буде справжній котедж. У мене там є металочерепиця така, щоб це саме, і веранда буде, і буде обкладений кирпичом з трьох сторон. До свого незвичного помешкання Микола запрошує нас знову завітати літом. Каже, цього гаража ми не впізнаємо. А наостанок наших гостин чоловік продемонстрував нам іще одне своє захоплення – гру на гітарі, якою навчився володіти сам. Не був в Афгані, пускай і не вльося, то не зустрічав з автоматом розвіт. Но ви не рвітесь, ребята, не рвитесь, нет ничего там хорошего нет. Но вы не рвитесь, ребята, не рвитесь, нет ничего там хорошего нет. Сьогодні в програмі «Комунальний сектор» ми вирішили відкрити нову рубрику. Відтепер ми будемо дивитися і показувати вам, наскільки чисте наше місто. Першим місцем, яке ми вирішили перевірити на чистоту та охайність, став парк «Ювілейний». Щодня сюди приходять сотні відвідувачів, які люблять подихати свіжим повітрям, посидіти над озерами та помилуватися краєвидами Дніпра. Навіть неозброєним оком видно, на території чисто, ніяких папірців, пляшок, обгорток чи іншого сміття немає. З усього помітно, тут прибирають. На доріжках видно навіть сліди від того, що недавно тут пройшлася мітла. Підтвердження того, що тут справді працюють комунальники, не забарилося. А зараз ми з вами подивимося, чи так само чисто за парканом парку 50-річчя. Пляшки із пластику, папір та інший непотріб валяються тут уже не один день. Звичайно, їх не дуже легко прибрати із крутих схилів. Тому прохання до людей, які тут відпочивають, не викидати сміття, куди прийдеться. Хто прибирає парк «Ювілейний» та чому так брудно за кілька метрів від нього, розпитаємо у дирекції парків. На зиму зазвичай там працює 9 працівників дирекції парків. Влітку, коли роботи, звичайно, стає більше, особливо от весняний період перед літом, да, тобто перед парковий період, ми наймаємо ще додаткову в службі зайнятості людей, з ними домовляємось. На сьогоднішній день таких людей ще додатково 6 працюють, які щоденно зранку до вечора прибирають територію парку, зранку вони вичищають всі мусорки, а потім займаються тим, що метуть доріжки і плюс від доріжок 2 метри в сторони відмітають листя. Тому намагаємось, щоб парк повинен бути чистий, там досить багато відвідувачів, за ними потрібно прибирати сміття, коли воно з'являється. Ми намагаємось, щоб постійно він був надзвичайно чистий, приємний для наших відвідувачів. От як ваші працівники заступають на роботу зранку? Там брудно після вечора, після того, як ввечері відпочивають наші черпачі? Ну, кожна людина, вона так чи інакше створює якийсь шматочок, да? Там хтось принесе морозиво, да? Хтось візьме якусь пляшку води з собою, спортсмени займаються. Там дуже багато урн, тому ну, більшість сміття знаходиться в сміттєвих урнах, але крім того, там, звичайно, ще падають гілки. От нещодавно в місті був досить сильний вітер, і кілька днів ми займалися тим, що прибирали гілки, які впали в тому числі на лінії освітлення, там порвали деякі з них. Тобто ми дуже швидко все це ліквідували, наслідки стихії, і щоб люди могли приходити.
А от дивіться, от в парку самому чисто, а на спуску, на схилі вже до пляжу Мелітони, там дуже брудно. Ви цю територію прибираєте? Я вважаю, що цю територію треба прибрати. Є нюанси з приводу безпеки людей, тому що деякі спуски надзвичайно мають великий ухил, і організувати прибирання таким чином, щоб ніхто там не поранився, ніхто не впав, ну це потребує трохи більше зусиль. Але я думаю, що ми найближчим часом звернемо на цю увагу і приберемо спуски також. Дбати про чистоту в парках повинні не лише комунальники, а й ті, хто тут відпочиває, переконує Микола Бондаренко. Чистота в парку є різна. Чистота в парку, коли люди кидають сміття в урни, да, то в парках ну, загально чисто. Звичайно, ввечері буває, особливо там, в літній період, коли з бочки піднімаються пізно вночі молодь, така не зовсім твереза часто, от, і вони можуть не тільки там накидати або розкидати сміття з урни, але можуть і там побити щось або розтрощити. От коли такого не буде, то в парках завжди буде чисто і прибрано, тому що, ну, того обсягу ресурсу, який є в парку, достатньо для того, щоб там була ідеальна чистота. Бо ми там бачили і сліди від того, що там шашлики недавно смажили, все це позалишалося. Ну, от я ж кажу, що якщо люди, скажімо так, порядно да, і виховано себе поводять в парках з розумінням, що вони там не одні, з повагою до інших людей, то там завжди буде все добре. Загалом усі парки в Черкасах готові до нового сезону, тому черкасців запрошують відпочивати на зелених територіях. Я в цьому році запустив його трохи раніше. На Пасху вже працювали всі атракціони, і ну, основні речі були запущені. А з 1 травня я вважаю, що треба зробити, можливо, навіть якесь свято відкриття паркового сезону. Тобто там будуть залучені там і майстри, майстер-класи, дитячі, аквагрім. Тобто багато всяких заходів, я думаю, ми зробимо, щоб люди відчули, що парки нарешті відкрилися, хоча вони відкриті цілий рік. Скажіть, будь ласка, скільки парків зараз на відповідальності дирекції парків, і чи вони всі готові там до відкриття? Ну, багато є об'єктів на балансі, да, на відповідальності, як ви кажете, дирекції парків. Вони не всі начебто відомі там громадянам, тому що частина із них, наприклад, це парк, який знаходиться, чи посадка дерев, яка знаходиться навкруги обласної лікарні. А частина з них це там от пірс, який не є по суті, скажімо так, біологічним. Ну тобто там нема дерев, там нема кущів, там нема квітів, але також дирекція парків за ним доглядає. Частина з них це якісь невеличкі сквери, типу там облради, за облрадою або дитячого парку, або містечка дитячого біля Любави. Да? Але взагалі то в нас 16 таких великих об'єктів загальною площею десь близько 160 гектарів. На деревах біля входу до парку «Ювілейний» ми знайшли ось такі маленькі плакати. Їхній зміст ще раз нагадує – охайність – одна з найважливіших якостей людини. Ми вирішили вам ще раз нагадати, що чистота навколо нас залежить від нас самих. І тільки ми дбаємо про середовище, у якому живемо. Що ж, дякую, що дивилися програму і бажаю чистоти у ваших душах та оселях.